Всім привіт, це канал Burkrainian, мене звуть Олексій. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви можете підтримати наш канал Buy Me a Coffee в описі під цим відео. Сьогодні я вам розповім про бразильські будинки, в чому є недолік цих будинків, які зараз тут будуються біля нашого району. Це у нас такий закритий кондомініум, комплекс, він йде так по колу, бачите, дорога така по колу і замикається тут. Всі будинки типові, у цієї землі є власник, цей об'єкт знаходиться в Парачі, десь 2 кілометри від центру міста, і це дуже хороша локація вважається, тому що тут можна пішки пройти до супермаркета 10 хвилин буквально. Більшість людей мають автомобілі, які тут живуть, і також дуже багато людей мають мотоцикли або мопеди. Ну і, звичайно ж, в Парачі дуже популярні велосипеди, бо є велосипедна доріжка через все місто. Так ось, якщо ви хочете придбати будинок в такому комплексі, це буде коштувати вам десь 50-100 тисяч доларів, в залежності від самого району і площі будівлі, і оздоблення, і різних інших факторів. Але це безпечна дуже зона, це надзвичайно безпечна частина Бразилії. В цьому місті нічого ніколи не відбувається. Також є додатковий рівень безпеки, це закрита територія, бо там є ворота, які з ключика закриваються, відкриваються, можна заїхати, і вночі ніхто навіть машини не замикає, не ставить на сигналізацію, бо ніхто сюди не залазить, нічого тут не відбувається. Так ось, якщо ви хочете такий будинок придбати, оскільки це чужа земля, тобто вже хтось з самого початку викупив цю землю, тут є хазяйка цієї землі, і потихеньку люди викупають собі місця під будинки. І ось зараз, сьогодні неділя, тому нема на будівництві нікого, і я вирішив показати, як це виглядає будівництво, щоб ви розуміли, як будують бразильці. Я не дуже сильно, одразу вибачаюся, не дуже сильно розуміюся на будівництві, тому якщо ви щось побачите цікаве, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так ось, окрім того, що ви платите за будівництво будинку, або якщо ви купляєте вже готовий будинок, то це, як я сказав, 50-100 тисяч. Якщо ви будете його будувати самостійно, то це буде трохи дешевше, але в такому комплексі будувати треба за типовим проектом. Бачите, всі будинки однакові. І ось також ви будете платити податок на нерухомість. І я напишу, скільки він буде складати тут. І також ви будете платити власниці за оренду землі. Тепер переходимо до недоліків такого житла. Перший недолік – те, що в Бразилії майже всі будують будинки буквально в одну цеглинку. Бачите? Бачите, одна цеглинка. Ось, і вона не дуже товста, і потім вони покриваються це бетоном. І таким чином, оскільки тут дуже висока вологість, особливо на півдні Бразилії, то і є перепади температур. І дуже часто із цього виходить конденсат всередині хати. І коли у вас вже красиві стіни, зроблені як вам треба, то після цього ви можете опинитися в такій ситуації, що вам треба переробляти ремонт, особливо якщо ви не використовуєте, наприклад, кондиціонер, то дуже часто стіни починають пліснявою йти. Можливо, це не одразу відбувається, більше це стосується старіших будинків, але все ж таки це дуже неприємно. Я думаю, що цю проблему з конденсатом можна було б вирішити, якби у них була центральна система осушування повітря. Тобто, як в Америці роблять система, яка працює на весь будинок. Наприклад, у Флориді так це працює, тому що там дуже висока вологість, і вони просто встановлюють цю систему, яка збирає вологе повітря з усього будинку, виводить його, заводить вже осушене повітря назад. І таким чином система циркулює. У Бразилії дуже популярні отакі ось кондиціонери, по типу, як і в Україні, дуже популярні, які ставляться окремо на кожну кімнату, або, наприклад, на перший поверх, як цей кондиціонер стоїть, або там всередині йде така якби студія, а на другому поверсі йдуть дві спальні. І окремо на кожному поверсі також є санвузол. І що стосується таких кондиціонерів, звісно, вони, по-перше, не вмикаються на постійній основі, як знову ж таки це в Америці, у Флориді роблять. Тобто їх тільки за необхідністю
включають. Особливо тут дуже в Парачі багато людей, які або живуть тут не постійно, тобто приїжджають як на дачу сюди в Парачі, на свята на якісь, на фестивалі, або здають житло подобово. І в такому житлі ніхто кондиціонер не крутить цілодобово. І тому вологість вона накопичується в такій закритій хаті. Оця, наприклад, хата, вона здається, і друга хата – це дача. І в таких хатах накопичується вологість, і дуже може бути з часом проблема ця проявлятися з вологістю на стінах, з грибком і так далі. Тобто, на жаль, в Бразилії майже не існує таких будинків, в яких встановлена центральна така система кондиціонування і осушення повітря на весь такий будинок. І, до речі, ще другий мінус будинків, як я сказав, дуже часто будують такі таунхауси, які мають 2 поверхи. Якщо у вас є малі діти, то це є небезпечним, бо є сходинки там. І дуже часто вони будуються не дуже такі зручні так, для використання. Звісно, є спеціальні загорожі, які продаються для сходинок, але діти, які супермаленькі, так, для них це підходить. А от вже дитина, яка починає ходити, то, в принципі, все одно рано чи пізно необхідно знімати цю загорожу, щоб дитина навчилася спускатися, підніматися по цих сходинках. І за день вона може піднятися, спуститися більше 100 разів там. І ви просто не зможете фізично постійно слідкувати за дитиною. І таким чином у нас дитина упала зі сходинок, з 5-ї сходинки. Ми їздили потім у травматологію, я розповідав про цей досвід. У відео про мінуси Бразилії тут буде посилання. Тому найкраще, якщо у вас є маленькі діти, шукати житло без сходинок. А також бразильські будинки можуть бути дуже холодними взимку, незважаючи на те, що це тропічна країна. Є деякі регіони південні, в яких взимку буває доволі холодно, навіть доходити до 0 або 5 градусів тепла, особливо вночі і особливо в горах. І навіть тут у нас в Парачі, біля океану, і це не найпівденніша точка Бразилії, все одно вночі там було 10, 11, 12 градусів взимку. Звісно, такі тоненькі стіни, вони не мають жодної додаткової ізоляції, і тому в них буде дійсно вночі доволі холодно, і потрібно використовувати обігрівачі. Немає центральної системи опалення, як ви розумієте, ніхто не буде інвестувати в неї, і якщо навіть люди використовують обігрівачі, то це, як правило, одну маленьку кімнату можна поставити, якийсь калорифер. Ніхто не буде робити це на весь будинок, так? І тому це не дуже зручно. Влітку така сама ситуація. Якщо у вас є кондиціонер, ви можете охолодити кімнату, в якій ви знаходитеся, якщо це офіс, якщо це кімната, в якій діти грають або там готують, але ви не будете, скоріш за все, охолоджувати весь будинок, тому що у вас немає центральної такої системи. І, як правило, ці кондиціонерні спліт-юніти, вони не ставляться в кожну кімнату, тобто вони також економлять, поставили, наприклад, на одну спальню і внизу ще один кондиціонер. Це не дуже зручно. Звісно, якщо це ваш будинок, ви можете зробити по-іншому, але це також додаткові витрати, і з такими тонкими стінами тепло або холод, навпаки, не буде дуже сильно довго триматися. Також в Бразилії дуже часто використовують вентилятори, такі на стелі вентилятори і звичайні вентилятори, які ставляться в кімнаті. Це, звичайно, не є виходом, коли спека 35-45 градусів. Частково це вирішує проблему спеки, але це не є суперкласним виходом. Також ось вікно, як правило, вони ставлять вікно з одним склом лише. І тому це також не додає бонусів для енергоефективності житла. Тобто це лише одне скло, взимку буде холодно, влітку буде спекотно. Дуже рідко можна побачити, що було 2 скла або 3 скла. І тут просто така шторка, яка навіть не захищає від комарів, тому додатково треба вішати москітні сітки. Москітів в деяких регіонах, особливо влітку, дуже багато. Також вони переносять різні хвороби, тому це не є дуже зручно. І також, коли вони побудують цей будинок, то вони покриють стінку цементом. Коли вам потрібно зробити розетку або прибити картину, то вам потрібно це все від цементу, це буде дуже багато пилу і сміття. І це дуже непрактично. Також це дуже типове планування, коли заходиш у хату і одразу
відкритий такий простір, тобто це йде студія, там далі буде кухня стояти, наприклад, ось тут буде холодильник десь, і далі санвузол, так, тут буде перекриття на санвузол. І таким чином, коли заходиш, немає де діти одяг, немає де поставити взуття, тобто треба додатково якийсь простір для цього виділяти. Це взагалі незручно, на мою думку, і дуже краще було б мати якийсь ще окремий простір, коли заходиш, щоб одразу люди не потрапляли до тебе додому, не бачили всі твої речі. Ну, тобто, якось це не дуже затишно. У нас в селі як роблять такий, спочатку заходиш, передпокій є, там роздягнулися, так, можливо, тут менше теплих речей, менше взуття, але все одно ж воно є, і тому зручно було б мати ще якийсь додатковий такий передпокій. В Бразилії дуже популярною є плитка, вона тут може бути в усіх кімнатах, і в кухні, і в спальні, і в туалетах, само собою. І іноді це добре, коли спека, то прохолодну підлогу мати це прекрасно. Іноді плитка буває дуже сильно глянцева, і тому важче прибирати таку плитку, бо все видно, буквально кожна плямка. Килими не популярні в Бразилії через високу вологість, і там може заводитися грибок, пліснява. Дерев'яні підлоги, мабуть, через термітів. Я точно не можу сказати, чому це не дуже популярно. У нас є дерев'яні сходинки. Зараз покажу. От і з мінусів плитки також те, що щось може впасти і просто розбитися. Бачите, волосся, все сміття видно одразу на плитці. Якщо там пару днів не прибрав, то все видно. І ще один момент, наприклад, ви придбали такий будинок або побудували на такій території. І з часом починають люди добудовувати ще там будинки. Ну, мабуть, що є якийсь план забудови такого району, і на етапі вже купівлі ви знаєте, що тут буде, наприклад, це ваш будинок, і що тут ще буде 2 будинки, і тут ще буде 3. Тобто, мабуть, ви про це знали, але пройшло вже 2 чи 3 роки, люди тут живуть, і тут продовжується будівництво періодично, тобто починають добудовувати якісь будинки. Ну, це, звичайно, погано, тому що ви маєте дихати всім цим цементом, пилом, є шум від будівництва постійно. І це такий дуже важливий недолік, який треба мати на увазі. А якщо ви купуєте житло не в такому закритому комплексі, а просто окремо десь на якомусь райончику, то там тим більше можуть бути якісь забудови постійно. Ну, хоча якщо це вже якесь місце, в якому немає місця, де будувати нові будинки, то там такого, звісно, не буде. Тобто треба уважно дивитися, де ви купуєте або орендуєте житло. Це стосується також оренди. Ось ми, наприклад, орендуємо тут житло, і у нас почалося будівництво прямо перед носом. Не дуже приємно. Так, ну і ми, в принципі, збираємося з'їжджати з нашого житла через 2-3 місяці. Через 2 місяці у нас закінчується оренда, і я не знаю, чи вдасться нам в січні знайти в розпал сезону хороше житло, яке буде відповідати всім нашим вимогам. Можливо, ми ще продовжимо на пару місяців проживання в цьому житлі. Але я буду вам так чи інакше показувати, куди ми будемо переїжджати, як ми будемо шукати це житло. І щоб у мене було більше мотивації це робити, будь ласка, залиште коментар внизу. Ви можете підтримати нас також Buy Me a Coffee. Під цим відео є можливість здійснити донат. Це, дивіться, авокадо у нас тут росте. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і бажаю вам всього найкращого. Побачимось на каналі Ukrainian.